Вітаю в ефірі «Лайв-студія». Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про футбол і, звісно, про історичну перемогу збірної України над ісландцями та вихід до Євро-2024. Гра на міському стадіоні у Вроцлаві завершилася з рахунком 2-1 на користь підопічних Сергія Риброва. Забиті українські голи на рахунку Віктора Циганкова та Михайла Мудрика. Браво всій нашій команді. Чемпіонат Європи 2024 прийме Німеччина. Турнір почнеться 14 червня, а завершиться 14 липня. Україна потрапила до однієї групи з Бельгією, Румунією та Словаччиною. Тож більше про перемогу та про шанси нашої команди на Євро-2024 поговоримо з Леонідом Францискевичем, спортивним журналістом, коментатором, організатором футбольних змагань. Леоніде, вітаю. Вітаю, слава Україні! Героям слава. І вітаю, власне, з вчорашньою перемогою. Навзаєм, вчора... Так, вчора моніторили О, клас! Дуже-дуже класно. Вчора моніторили телеграм-канали ввечері пізно, так, дивилися футбол, паралельно моніторили телеграм-канали, щоб там дещо летить, розуміти і бачити, так, а потім вітали один одного в цих же месенджерах з перемогою. Леоніде, от вже майже доба пройшла, ну трішки менше. Який післясмак тепер від вчорашньої гри? Ой, ви знаєте, коли ви дуже хочете їсти, таке буває, і потім ви починаєте їсти, а ви настільки хочете їсти, що вже не хочеться. Ось так було перед попереднім матчем, потім щось нібито поїли, матч з Боснією, виграли ніби, але все одно ще маєте щось з'їсти таке більш класне. І це ось більш класне було вчора. Просто чекали, що це буде якийсь десерт, після якого буде такий післясмак, я не знаю, супер-супер-мега. Але вийшло так, що ми просто... Добре, що я, ну, такого сивого кольору в мене волосся, так, жарт постійно проходить. Але в мене там на руках почало з'являтися через те, як важко було грати, як важко було грати у футбол з командою, яка, в принципі, ну, не дуже багато грала, власне, у футбол. Тобто і в попередньому матчі з Боснією, і зараз... На якийсь такий зовсім нелогічний гол пропускала збірна України, після чого просто робили все, щоб відігратися. І ось коли відігралися, ну добре, що це було майже на початку другого тайму, я сказав одразу, що ми точно дотиснемо, спілкувався з колегами там у Фейсбуці, тобто все буде добре. Але навіть я думав, що можливо буде 120 хвилин. Тобто знаючи, що Ісландія така непоступлива команда, я розумів, що вони можуть поставити цей автобус і дозахищатися до 120-ї. А там Лунін, я думаю, все одно виграв цю серію пенальті. Тим після смак, ну, тобто ми всі дуже-дуже раді, тому що збірна України поїде на Євро, але досі ще цей мандраж, знаєте, такий було лячно, бо кілька років тому ми вже бачили, що ми в Ельс не прийшли, не потрапили на чемпіонат світу. І тут ось таке, ніби треба радіти, а ще досі, ну я, наприклад, точно ще не відійшов від того, що могла бути катастрофа, якби Лунін не відбив ці два удари здалеку. Програли б 0-3 і все, і мрія завершена. Треба вже чекати вже той чемпіонат світу 26-го року. Ну, що ж, попереду влітку важливі події. Знаєте, сьогодні зранку було дуже багато оцінок. І от я почула таку фразу від одного з оглядачів українського футболу. Ця перемога – актуалізація найголовнішого, з найменш значущого. Мається на увазі, що на тлі війни це, можливо, і не значимо, але загалом це дуже важливо. От якщо говорити про значимість цієї перемоги, про Україну знову чують, так, і говорять, бо більше говорять у такі переможні інтенції. Як європейці та загалом за кордоном зреагували на вихід України? Ну, я думаю, тут в комплексі треба казати, бо зараз Україна, вона у центрі уваги в багатьох країнах, навіть там, де вже менше говорять про війну, все одно багато говорять про Україну. Давайте відштовхуватися від того, що не лише національна збірна вийшла на Євро, бо перед цим це зробили команди до 17 років, до 19 років. У нас є шанси команди до 21 року. У нас ще є команда вперше в житті поїде на Олімпійські ігри. Це команда до 23 років. І це, ну, просто для нас дуже важливо,
Бо ми всі амбасадори України у світі, коли ми виїжджаємо за кордон як спортсмени. Не ми, не я, а ті, хто власне роблять свої якісь кроки для перемоги, для того, щоб всі знали, що у нас коїться в Україні, і давали більше зброї. Ми ж всі знаємо, що кожен виїзд спортсмена за кордон – це купа інтерв'ю, це додаткова увага, і ми маємо показувати, що ми всі єдині, ми даємо посил такий, так, іншим країнам, що нам треба допомагати. Що може бути кращим, ніж поїхати до Німеччини на чемпіонат Європи і там розповідати про фашистів? Ну, тобто, тепер навпаки все, так? І я думаю, що це дуже-дуже важливо було не лише зі спортивної точки зору, бо для України це четверте буде Євро. І це, ну, знаєте, ми звикли, що ми там є. І це класно. Але насправді ми знаємо, що це не те, що незначуще. Купа знайомих, які зараз служать ЗСУ, Нацгвардії, вони спостерігають за збірною, навіть десь там в окопах. І ми знаємо, що для них це важливо. Війна закінчиться перемогою України. Чи закінчиться перемогою України Євро, ми не знаємо. Але ми і надалі будемо вболівати за наших хлопців на фронті під час війни і за спортсменів, які будуть на спортивному фронті, так? І це реально дуже, дуже важливо. Від U17 до національної збірної, бо це додаткова можливість Україні показати наші прапори і розказати про війну, яка триває. То, на 100% це не незначуще. Це футбол, який, ну, об'єднує мільйони, об'єднує мільярди, і багато, дуже багато класних якихось новин відбувається там, де щось є пов'язане з футболом. Тобто, наприклад, Андрій Шевченко, коли буде на Євро, поспілкується, не знаю, з Шольцем просто. Десь там по келиху вина вип'ють, і в нас тауруси дадуть. Ну, наприклад. Ну, тобто, це важливо. Я можу до ранку так, але це дуже важливо насправді. Я так думаю, що треба обов'язково фрагмент оцей надіслати Андрію Шевченко, якщо буде така змога у нас, і так трішки натякнути, що Андрію, є завдання влітку, коли будете там з Шольцем пити вино. Я думаю, що Андрій Шевченко сам здогадується, про що йому поговорити з Шольцем. Дякую вам, до речі, за от таку сенсову паралель між переможними військовими, що перемагають, і спортсменами, що перемагають. Це, направду, дуже важливо. Якщо зараз трішки відволіктися від патетики, більше до аналітики, от як загалом ви оцінюєте, чи справляється Сергій Ребров на посаді головного тренера? Я маю на увазі не тільки вчорашню гру, а загалом увесь останній поступ нашої збірної. Ну, до Сергія Станіславовича в мене особливо є таке відношення, так, ставлення, бо він – це людина, яка багато вже років працювала за кордоном. Ну, тобто, це не… Я кажу відверто, не через те, що я одесит. Я не люблю ось цих, знаєте, школа «Динамо Київ» і «Динамівське серце», яких в нас було купа на чолі збірної, ну це вже минуле. Ну, тобто, Лобановського всі поважають у світі, але це 90-ті. Ну, зараз ми вже до 30-х наближаємося, іншого століття. І тренери мають бути сучасними, вони мають слідкувати за Манчестер Сіті та Реал Мадрид, а не за збірною СРСР 86-го. Ну, тобто, і Сергій Станіславович довів, що людина з динамівським серцем може виїхати за кордон, працювати там в Угорщині, десь там в теплих краях, і після цього бути кращим, ніж він був до того, як поїхав, тобто коли працював з Динамо. Він справляється, як на мене, на 100%. Мені дуже подобається, як змінилася збірна взагалі, яка відкритість зараз. Зараз люди спілкуються зі збірниками нашими, дуже багато, ну, збірна стала медійною. Сергій Станіславович став більш розкутим. Він не дуже полюбляє інтерв'ю, я знаю його багато років. Зараз він більш відкритий. Він бачить, що ми всі заряджені однією якоюсь ідеєю. Це перемога у війні, це перша, якщо казати про футбол, так, це наші перемоги збірної України. Він ставить склад найпотужніший не через те, що хтось десь грає у Шахтарі чи Динамо. Він бачить, що Зінченко зараз слабкий, він його залишив, наприклад, вчора в запасі. Він бачить, що Яремчук попередній матч зіграв краще, він залишив Довбика на лаві запасних, хоча про Довбика вся Європа зараз каже. Він експериментує, він вже скільки матчів довів, що він знає, як змінити гру, коли команда пропускає.
І він вже увійшов в історію, до речі, України як тренер, який найбільше перемог на чолі збірної здобув вольових. Тобто після того, як пропустили, команда виграла. Звичайно, в нього дуже багато ще роботи є, але тут мав бути результат. Результат у нас є. Ми їдемо на Євро. Полоскутали нерви, але ми їдемо на Євро. Говорити тут про якусь яскраву гру там чи щось таке, знаєте, п'яточки і так далі, це було б дуже смішно і дуже було б некоректно. У нас є результат. І на Євро команда поїде, там вже буде час на підготовку, багато часу. Там будуть всі найкращі наші гравці. Як на мене, це найпотужніша збірна за складом взагалі за всю історію незалежної України. І потенціалу цієї збірної, ну, як на мене, ми з групи Бельгія, Словаччина, Румунія, Україна маємо виходити 100%. Ну, я можу навіть сказати, що я не здивуюся, якщо Україна вийде з першого місця. Хоча всі там віддають перевагу Бельгії. Можна і з третього вийти за деяких обставин, бо зараз 24 команди буде. Але я впевнений, що збірна вийде до плей-офф, там, ну, там можна бодатися з будь-якою командою. Ну, тобто, хіба що там Німеччина, там, які можуть і не допомагати, так, або Франція, як потужна команда, яка найсильніша в Європі, так, ми бачили це за чемпіонатом світу. Вона після Аргентини друга у світі, отже перша в Європі, так. Тобто Сергій Станіславович робить все, ну, як на мене, все правильно. І дає молоді шанс. Він бачить перспективи, він знає, що робити з футболістами, як їх заряджати. Після перерви також команда змінювалася, і не вперше. Тому я йому лише бажаю успіхів. Хай він буде тренером збірної, команда виходитиме на чемпіонат Європи, світу, здобуватиме перемоги. Ну, це той тренер, ну, напевно, я скажу це так, що той тренер нарешті, який дійсно заслуговує бути головним тренером такої країни, як Україна. Леоніде, ви зробили прогноз щодо групи, і, ну, направду, сподіваємося, що не тільки прогнозовано Україна стане фаворитом, а й по факту стане фаворитом. Але, знаєте, от щодо загалом всього чемпіонату, тобто от фінальної частини і там проміжкових ще етапів, ну, все ж таки, які шанси України? Наскільки коректно зараз робити такі прогнози? Чемпіонати світу і Європи, взагалі, це турніри, в яких дуже важко робити прогнози. Тобто ми це бачимо навіть за ставками букмекерів і так далі. Завжди є команди, збірні, які стають якимись, знаєте, несподіванками, сенсаціями. Ми бачили це там на Євро, коли греки виграли, ми бачили це ісландці, до речі, там до півфіналу дотелепалися, так? І я не бачу причин, чому збірна України, наприклад, не може стати командою, яка там пройде до фіналу. Ну, тобто, багато чого буде залежати від сітки, так, хто кого пройде, на якому етапі, бо всі знають, що фаворити це там Франція, Англія, Німеччина, там, Італія, Іспанія. Тобто, України там немає серед фаворитів, і давайте просто казати, що якщо команда до вісімки найкращих увійде, це буде дуже класно вже зараз. Звичайно, якщо команда вийде до чвертьфіналу, ми всі будемо хотіти, щоб вона дійшла до півфіналу. Перспектива в нас є, характер в нас є. Я думаю, що якщо попрацювати добре там над захистом чи над якимись моментами в атаці, можна боротися з будь-якою командою, а там вже психологія також буває на першому місці. І, ну, я не скажу, що збірна України виграє Євро, але я дуже хочу, щоб команда виграла Євро. І краще бути андердогом, ніж фаворитом, бо якщо андердог виграє чемпіонат, він буде, це буде слава на віки. Якщо фаворит програє команді, яка є андердогом, то для нього це ганьба. І я бажаю всім командам, окрім України, щоб це була ганьба. А в фіналі можна зіграти з Грузією, нашими братами з Грузії, яких я також вітаю з виходом на Євро. Грузини всі почули. Дякую, Леоніде, за включення. На нас чекає яскраве літо для всіх болівальників. Мені здається, що тепер у зв'язку з такою складною нашою ситуацією, воєнним станом, навіть ті, хто не дивився ніколи футболу, не був фанатом, вони зараз все одно долучаються, бо це про єднання, це продовження єднання нашої нації. І додам, чому літо? Тому що от влітку будуть відбуватися всі ті чемпіонати,
знати, які перелічив Леонід. Це, власне, будуть і вікові групи грати, так, збірні, і Олімпійські літні ігри, де також буде представлена наша команда. Тож, чекаємо. Дякую, Леоніде, за включення. Леонід Францискевич, спортивний журналіст, коментатор, організатор футбольних змагань, був на зв'язку з лайв-студією. Дякую, що були з нами. Радіємо за нашу збірну і очікуємо на наступний етап змагань вже улітку.